На вулиці Шевченка у непримітному будинку і проживає іменинниця разом із своєю дочкою. Першою прийшла привітати пані Нехаму мати одного із учнів, якого жінка навчала в школі. І ось що вона розповідає. Ця жінка, вона Івона, дуже доброжелательна, милосердна, любяща, терпелива, знаюча і дуже любить людей. И всегда помогала она людям, которые нуждаются в чем-то, всегда помогала. Дочка іменинниці розповідає, що навчала Нехама Лейблівна дітей у 4-й школі біології, а секрет довголіття простий. В 4-й школі працювала біологом, у нього був великий школьний участок, який теж обрабатували. Добротой к людям, любовью, милосердием. Так, скорее всего, что только, наверное, труд. Труд, заботи, внуки, правнуки. Що це держить, що це на плаву. Все життя була відповідальною та люблячою, додає донька. Наша любов к людям, вона дуже людей любить, дуже чужить, к людям дуже доброжелательно відносилась, з любов'ю великою. Привітала пані Нехаму і одна з її учениць. Красною датою, довгої життя, здоров'я, щастя, щоб ми завжди з вами зустрічалися. Хорошо? Бабушка. Держаться, не здаватися. Все, я вас поздравляю. А сім'я у Нехами Рейдблат велика. Ми поцікавилися, скільки у її іменинниці нащадків. У нас, у мами троє дітей, шестеро внуків у неї, сім правнуків. Як розповідає нам донька, минулого року рідні іменинниці на 99-річчя подарували плакат із 99 фразами, чому вони їй дякують. Їй було 99 років і 99 спасибо за все, що вона зробила для сім'ї, для людей, і за все їй тут написано. І за любов, і за терпіння, і за розуміння, і за трепетне відношення. В общем, все 99 написали пунктів, скільки, значить, вона... Привітали іменинницю і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Помічник консультант Михайло Штевко прийшов не тільки із листівкою і квітами, але традиційно з цінними подарунками. Шановна Нехаму Лейблівно, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, вашою такою чудовою, прекрасною датою, 100 років. Подарунок на столітній ювілей Нехама Лейблівна отримала сучасний пилосос та газову плиту. Бажаємо вам здоров'я, щастя, благополуччя, щоб у вас оточували такі гарні люди, щоб ви ще, щоб ми могли побачитися і на слідуючий рік. Дай Бог.